У Миколаївському зоопарку мешкають три білі ведмеді. Полярна ведмедиця Зефірка у 2014 році прибула з Москви. Вона – справжня акторка. Щойно бачить камеру, починає позувати. Люди приходять спостерігати за тваринами, але в більшості випадків виходить так, що тварини спостерігають за людьми за їх поведінкою. У 2015-му спеціально для Зефірки з Чехії привезли самця Нанука – брутальний, активний та грізний ведмідь. І у 2017 році у пари з'явилося допитливе ведмежатко – Сметанка. З мамою воно проживало 3 роки. Нині всі ведмеді знаходяться в окремих вольєрах. Лише іноді, під пильним наглядом працівників зоопарку, татусь із матусею ходять на побачення. Хоч на вигляд ці тварини білі та пухнасті, та не слід забувати, що вони хижі. Тому і техніка безпеки на вищому рівні. Прямого контакту не мають навіть Інна та Вікторія, доглядальниці тварин цього відділення. Самі бачите, зараз у нас ожеледь, ми туди не заходимо. А так, зранку переводимо, закриваємо, прибираємо барліг на майданчику. Годують ведмедів 2 рази на день. Зранку сезонні овочі та фрукти, в обід м'ясо та риба. Для відвідувачів облаштовані оглядові майданчики, звідки кожен може безпечно спостерігати за тваринами у будь-яку пору року. В період пандемії, коли парк був закритий, працівники започаткували нову форму роботи – онлайн-екскурсії. Наші екскурсоводи розказують ту інформацію, якої немає на вивісці. Наприклад, як звуть ведмедя, звідки він приїхав, якісь особливості його поведінки, або якісь його сімейні, або якісь його історії любовні. Цього всього на етикетці немає. Це самець Нанук, це чоловік нашої Зефірки. Ще є в них дочка Сметанка. До речі, Миколаївський зоопарк – це єдиний в Україні зоопарк, де утримуються такі білі ведмеді та ще й успішно розмножуються. Подібна екскурсія відбудеться і у День полярного ведмедя.